Кондратюк чесно висловився про Узелкова та розповів, за що він на нього наїхав. Після сумної звістки на неї також відреагував Ігор Кондратюк, адже він працював з боксером та непогано його знав. Продюсер висловився про Узелкова на своїй сторінці Facebook. Продюсер та Узелков разом знімалися на шоу «Україна має талант». Вони та Слава Фролова сиділи у кріслах журі. Кондратюк зазначив, з Узелковим було весело. Але він пригадав, що коли востаннє бачив боксера, розмова була серйозною. Це відбувалося приблизно у 2020 році, коли Узелков балотувався в мери Вінниці від проросійської партії. Виявилося, що Кондратюк не став мовчати і вже тоді сказав, що про це думає. Востаннє, коли ми випадково зустрілись на якомусь заході, Слава сказав, що буде балотуватись в мери Вінниці. Я, почувши назву партії, наїхав на нього максимально жорстко. Славко не очікував такої реакції, пригадав він. За словами Кондратюка, Узелков говорив з ним виключно українською та на ви. При цьому боксер був здивований, що продюсер на нього наїхав. Ігоре Васильовичу, ніхто мене ще так не вичитував за цей вчинок, цитує Узелкова шоумен. У відповідь на це Кондратюк сказав: чому інші люди могли мовчати і нічого не казати боксеру? Так всі ж бояться твоєї правої, пригадав свою відповідь продюсер. Але то вже в іншому житті. Мої щирі співчуття рідним, додав він.